Восени торік стартував новий вид соціальної допомоги для новонароджених, так званий бебі-бокс. Його дарують кожній українській родині, в якій народжується дитина. Це подарунковий пакунок, що вміщає набір з 25 необхідних для немовляти речей. Загальна вартість яких сягає до 5000 гривень. Така ініціатива Кабміну спрямована частково зменшити витрати батьків перші тижні життя їхньої дитини. З вересня минулого року стартувала програма забезпечення кожної дитини бебі-боксом після народження. Він видається у пологовому будинку, де дитина народилася, по документах матері з оформленням усіх відповідних записів про отримання даного бебі-боксу по паспорту матері, ідентифікаційному кодові. Ну, там є певні законодавчі норми, яких мусить дотримуватися. Як кожне нововведення, видача пакету «Маляти» спершу не мала відпрацьованого механізму. Відтак, неповні перші два місяці у Хуцькому пологовому будинку в наявності взагалі не було. Тож новоспечені матусі звертались до органу соціального захисту із заявою. Протягом 2018 року до нас звернулося 65 заявниць для отримання цього пакунку. Але тепер уже так робота налагоджена, що при народженні дитинки в пологовому будинку зразу видають цей пакунок. У нас зараз є після нового року з запасом і на два місяці наперед по кількості пологів, які будуть передбачатися. Наказом по Хуцькій районній лікарні визначено відповідальних осіб, це заведуча неонатологічним відділенням і старша медична сестра неонатологічного відділення, які займаються видачею бебі-боксів мамочці і які ведуть облік, і потім відповідно звітність, яка йде на соціальні служби, а далі вони вже звітуються безпосередньо на область. Спочатку у нас бебі-боксів їх не було, тобто їх там не доставили. Починаючи з 15 жовтня ми видаємо бебі-бокси. За минулий рік, 2018, ми видали 122 пакунки. Починаючи з 2019, вже видали 83. У Хуцькому пологовому кажуть, далеко не всі матері знають про такий сюрприз. 50% не дивляться телебачення, вони навіть не знали про ці бебі-бокси. Але вони всі раді, доволі, їх забирають. Сама методика видачі йде по відповідності по принципу видачі, тобто є журнали, є акти по прийомі, по передачі цих бебі-боксів, і вони відкриваються тільки в присутності породіллі і під підпис по даних паспорта, з паспортом, з кодом жінка забирає цей бебі-бокс. Тільки вона може бачити, що в ньому знаходиться. В принципі, вони доволі. Ті, що отримали на даний час, не з запізненням, вони раді цим бебі-боксам, користуються. Породілі Тетяна і Руслана перебувають в одній палаті пологового. Молоді матері кажуть, такому подарунку раді. В принципі, непогано. Думаю, непогано. Ну, для першої необхідності достатньо. Дитинка мені йшла по третя. Є двоє вдома. Один годик хлопчиковий і дівчинка вже 6 років. 3 кілограми 150 грам. Важить і 50 сантиметрів. Невеличка. Ми трошки недоношені, то так вийшло. Це добре, що таке придумали, але, знаєте, мені кажеться, що як приходить жінка рожати, то лучше б зразу давали, бо когось немає, когось не вистачає. Наразі передбачено, що саме під час виписки з пологового мама з дитиною забирає пакунок малюка. Якщо ж породілля не має при собі відповідних документів, то оформити акти для отримання бебі-боксу може батько. От коли в жінки немає ще й родичів з документами, то подарунок від держави допомагають їй отримати соцпрацівники опісля. Тож на отримання набору для немовляти можуть розраховувати майже всі батьки, як у пологовому, так і поза ним. Але не пізніше, ніж через 30 днів після народження дитини. Тільки ті, хто збирається народжувати вдома і не звертається до медичного закладу, цю допомогу не матимуть.